Незадовго до приїзду нашої знімальної групи до розташування цього продовольчого складу тут отримали партію продуктів. Кажуть, довго на складі вони не затримуються. От зараз якраз от приїхала до нас машина від постачальника. Зараз будемо перевіряти, що вони нам привезли, якість, сертифікати, всі папери. І будемо приступати до розгрузки. Цукор, макаронні вироби. Ну, а далі я ще не знаю, поки є накладні, зараз будемо розгружати і під час розгрузки буду вже дивитися, що конкретно приїхало і яке воно є. Продукти сортують і розкладають за категоріями. Працівники складу кажуть, тут є все, щоб задовольнити потреби воїнів. Підрозділ, наприклад, хочуть там консерви або якісь такі більш прості продукти. Якщо ми прислуховуємося до їхніх слів і замовляємо. Зі складу продукти відправляються до підрозділів на кухні. Ось тут їжу готує Володимир. Його робочий день починається о 5 ранку. Чоловік зізнається, найчастіше готує те, що найбільше подобається бійцям. Подобається гороховий суп, розсольник. Якщо пюре теж буває, готуємо. Буває, готуємо котлети, зможемо. Таке, в принципі, і піцу буваємо, готуємо. Якщо навіть піцу? Так, я особисто готую піцу. Сьогодні на столі розсольник та гречка з м'ясом. Бійцям смакує. На кухні панують просто божественні запахи, тож втриматися від пропозиції скуштувати шедеври військової кухні я не могла. Тому зараз долучаюся до компанії і будемо запитувати, як смакує їм. Якщо люди подякують, то це добре для нас. Ти відчуваєш, що ти не даремно працював. І як вам страви? Не перевершено. Ніна Коломієць, Євгенія Гордієнко, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини». Неправильно.